Тепер цю частину дуже обережно закриваємо. І от зверху бачите, ще є кілька місць із цим кольором. Тож відкриємо це все вже з цієї сторони. Печатка дуже добра в цієї картини. Гарно видно деякий символ і легко знаходити, де ще є подібний колір. У мене були пропечатки, які більш турбувалися про гарний фон під стразами, а не про те, щоб легше було складати. Дуже складно. Тож, коли обираєте картину, якщо це не подарунок, а якщо ви самі обирали, бо в даному випадку це подарунок, але якби я обирала, я б теж обирала із такою якістю пропечатки. Дуже гарно. Якщо маєте можливість обирати, обирайте там, де вам зручно розрізняти символи, де немає поряд схожих символів, як Q, O, 0, поряд E. Розумієте, от E і Q, вони майже однаково пишуться і навтомлені очі, якщо поставити поряд J, O, Q, якийсь ще символ, який буде такий круглий, колоподібний, то це буде як там крапочка чи ще щось, це буде взагалі дуже втомлювати очі. І добре, коли кольорова пропечатка, цифри чорні, потім бачите кольорові якісь позначки, кольорові різні. То набагато полегшує викладання картини і приносить більше задоволення, що вам не треба багато зусиль для того, щоб знайти сектор, де ви зараз можете викладати ваш колір. Я наче рекламую, да? Мені вже треба влаштуватися кудись рекламним агентом поближче до алмазних мозаїк, я маю на увазі. Бо те, що тобі справді подобається, ти можеш від душі рекламувати і найкраще прорекламуєш. Так. Ось такого це виглядає, ніби малесенькі ліхтарики, да? Запалили. Так, які оченятка намалювали. Отже, друзі, сьомий колір завершили, сьогодні його було зовсім трошки. Наступний буде колір J, я так собі гадаю. Всім, хто підтримав, дякую. Всім, хто пізніше подивиться, також дякую за короткі моменти, за всі перегляди і підтримку. За все дякую, друзі. Пишіть, кому треба також підтримка, допомога в переглядах, в коментарях. Обов'язково зайду, підтримую. І, ну, тобто, не цей... Це звичайні речі, які нам потрібні усім. Добре, друзі, всім мирної ночі, мирного неба над головою та Божих благословінь. Всім па-па!